багато було покладено сил для українського козацтва, чи то День Незалежності. Ми пам'ятали, що від кожного з нас в 20 столітті також є знаковою, такою знаковою, як Шевченко або Степан Бандера. Попередні знаки історії. Зараз я хочу передати слово молодому журналісту, який також, я думаю, що згоден з тими словами, про які я ще не сказав. Надаю слово. Мене звати Євген Руденко, і я студент 4-го курсу журналістики. Ми тут всі зібрались все-таки за сумного приводу, але ми не маємо права зупинятися, пускати голову. Ми боротьбу перед Георгієм не маємо далі продовжувати цю справу. Ми вже не живемо в 70-х, коли були примиті комунізмом голови, коли народ був нерозумний і ним було легко управляти, тому що управляти тільки легко тупим народом. Я хочу, щоб